Дитяче інфекційне відділення після капітального ремонту готують до відкриття, тому медперсонал затіяв велике прибирання. Робимо все, моємо. Чистим, очищаем, какая-то часть получает аппаратуру, настраивают, то есть готовимся к полноценной работе и приему детей. Сонячні батареї в дитячому інфекційному відділенні встановили 1,5 роки тому. Незалежно від пори року в нас є гаряча вода, кажуть медики. Головна умова – сонячний день. Саме за допомогою сонця обладнання дає результат. Світ сонця преобразует в электричество. Электричество нагревает электроды, которые стоят в огромном на 400 литров бойлере. Этой воды хватает, чтобы покрыть практически полностью потребность вот этого двухэтажного здания. Сучасне обладнання коштує 200 тисяч гривень. У дитячому інфекційному відділенні його встановили не випадково. Саме тут є велика потреба у гарячій воді. Много, естественно, нам нужно обрабатывать, мыть. И для мамочек с детьми упрощает, конечно же, не нужно подогревать для того, чтобы детей помыть. Потому что маленькие дети до года, это, естественно, создают сложности в больнице. Але це не всі енергозберігаючі технології 4-ї лікарні. Після капремонту фасад будівлі утеплили, а в приміщенні встановили розумні рамки і тепломір. Олена Гнізділова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».